У розпал сезону калачів знімальна група телеканалу ТІС-ТВ вирішила дізнатися у мешканців Южного, де саме у місті продають найсмачнішу різдвяну випічку. Виявляється, є два місця, де 100% можна придбати традиційний український здобний калач. В духмяній хаті, да, приносили. Чесно признаюсь, в Таврі просто брали дуже вкусні, були в Одесі. А крісники приносили нам іменно з духмяної хати, дуже вкусні. Духмяній хаті. І все? Ну, там найкраще. А почему? Вот чем там калачи так особенные? Особенные? Ну, потому что это хендмейд. Человек улаживает сердце, душу, время. Мне понравилось в пекарне. В Южненской Полянице? Да, в Южненской Полянице. Пан Батон вот этот, что они продают. И недорого? Недорого и очень вкусно. Я брала в копейки, но мне больше там понравилось. Очень вкусное, свежее. Так, изюм и вообще такое вкусное. Нахваливают вот в пекарне. Що дуже вкусно, слышала. Османі їла, але нахвалює, що дуже вкусно. Для того, аби на власні очі побачити, які ж калачі випікають обидві пекарні, ми вирушаємо на здобну екскурсію. Перша на нашому шляху – пекарня «Духмяна хата». Невеличка крамничка, в якій випікають та реалізують продукцію, зустрічає приємним ароматом випічки. Керівник Марія Біла розповідає, що вже традиційно дивують южненців і не тільки своїми смачними виробами. Кожен рік ми робимо новий калач з нюансом предыдущего года. В этом году какие вообще калачи представлены у вас в пекарне? Ой, ну, было много калачей, больше 5 или 7 видов, я даже не знаю точно. Многие, некоторые уже даже делались под заказ специальные. В этом году был у нас эксперимент уже новый, мы купили мельницу, и уже был маленький крафтовый такой замес у нас с цельнозерновой мукой. А в этом году был классический калач, калач с изюмом, с цукатами, с начинками. Классический с маковой начинкой. Это было уже как бы стандартный набор для южненца. Наступна на черзі – южненська пекарня «Пан Батон». Це справжній заклад з історією. Ми поспілкувалися з Галиною Холодовою, котра працює на підприємстві з часів його заснування. Вона розповідає, що тут завжди випікали калачі й іншу здобу, окрім хліба. Щороку доопрацьовують технологію, додають щось нове, аби калач мав свої особливі смакові властивості. Печуть не менше 15 тисяч. На сьогоднішній день випущено 10 тисяч калача. Плануємо до 19-го, до Крещення, це традиція, ми печемо кожен рік до Крещення калач. Ну, плануємо десь в районі 17 тисяч, 17-18 тисяч. У нас люди роблять з любов'ю. Це домашні рецепти, це ручна робота. Люди відносяться до цього з повагою, бо це тісто, це калач, він раз в году йде. Це різдвяні свята, кожен заінтересований. Взяти, навіть розламати, поїсти цю булочку красиву. Це і красивий калач. Традиційно калачі ще будуть носити та смакувати до 19 січня, до Хрещення Господнього. Після цього святки закінчаться. А ось стосовно того, де ж здоба у Южному найсмачніша, можна впевнено сказати, у двох пекарнях всі знайдуть щось собі до смаку. Це як з борщем. При однаковому наборі інгредієнтів кожна господиня зварить його по-своєму. Тому купувати калач краще там, де вже звикли.